Історія повторюється. Трамп повертається до Білого дому завдяки політичному поверненню, яке базується на зверненнях до виборців, які відчувають розчарування. Перемога Трампа – це перемога чи поразка Путіна? Відповідь на це питання ми і будемо шукати прямо зараз. Мене звати Ірина Узлова, і це канал «Війна і політика 24». І наш сьогоднішній гість – Юрій Рашкін, ведучий YouTube-каналу Рашкін Репорт, інструктор з комунікацій в університеті Вісконсіна та керівник округу Рок, штат Вісконсин. Юрію, я дуже рада вас бачити. Радий вас бачити, Ірина. Знаєте, послідовність нашого спілкування дає це приємне відчуття стабільності в житті, адже ми спілкуємося про речі, які відбуваються. Це добре. Давайте продовжувати. Давайте продовжувати і вірити в те, що кожен день щасливий, а сонце завжди яскраве, щоб не відбувалось. Знаєте, мушу сказати, коли я чую ці оптимістичні слова підтримки з боку України, моє серце наповнюється теплом. Дякую. Будь ласка, ми відчуваємо вашу підтримку щодня протягом цих майже 3 років і навіть більше. Але давайте почнемо нашу дискусію, тому що у нас нові події і, можливо, нові ризики, і, можливо, ми зможемо знайти нові рішення для них. Я в це вірю. Трамп обіцяє не вести війни під час свого президентства. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп пообіцяв, що під час його президентства не буде воєн. У нас не було воєн, зазначив Трамп, протягом 4 років. У нас не було воєн, крім того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ в рекордно короткі терміни, але у нас не було воєн. Говорили, що я почну війну. Я не збираюся починати війну. Я збираюся зупинити війни. Свій ймовірний тріумф він назвав величезною перемогою демократії та свободи. Наш президент Володимир Зеленський привітав Трампа з перемогою і сказав: «Я ціную відданість президента Трампа миру через незвичайний підхід у глобальних справах». Саме такий принцип може практично наблизити справедливий мир в Україні. Я сподіваюся, що ми разом втілимо це. Юрію, як ви думаєте, яку угоду Трамп може запропонувати Путіну і Зеленському, і чиїм інтересам ця угода буде служити – російським, українським або американським? Я думаю, що у нас є підстави вважати, що це послужить інтересам Дональда Трампа. І це, схоже, закономірність, яку він встановив зі своєї першої каденції і, як очікується, перенесе в другу. Так, іронія історії полягає в тому, що Дональд Трамп ще раніше критикував республіканську адміністрацію Джорджа Буша-молодшого за те, що він такий, знаєте, розпалювач війни. І в цьому Дональд Трамп зайняв позицію крайньо лівих лібералів у Сполучених Штатах, які були проти війни в Іраку, як і багато інших, хто виступав проти війни в Іраку та багатьох речей, які підтримував лідер республіканської партії, президент-республіканець. Але Дональд Трамп особливо підкреслив, що не погоджується з цим підходом і політикою, що вже відносить його в інший табір, відмінний від Діка Чейні, навіть якщо не через особисті конфлікти, а саме з точки зору політики. Республіканці часів Рейгана були відомі своєю вірою в сильне міжнародне залучення та демонстрацію могутності США на світовій арені. Вони були переконані в необхідності активної ролі Америки у глобальних справах. Однак під час своєї виборчої кампанії Дональд Трамп представив альтернативний підхід, який багатьма сприймався як потенційна загроза розпалення Третьої світової війни, особливо у взаєминах з Росією. Його риторика передбачала потребу для президента США отримати владу, щоб напряму проводити переговори з Володимиром Путіним та іншими авторитарними лідерами з метою вивчення та захисту американських інтересів у світі. Багато хто сподівався, що його підхід до зовнішньої політики принесе також позитивні зміни та реальні вигоди для України. Я думаю, це залежить від вашого визначення вигоди для України, тому що Дональд Трамп вже вказав, що допомоги більше не буде.
Він не зацікавлений у більшій допомозі. Майк Джонсон – спікер, який, швидше за все, залишиться спікером, а може і не залишитися. Республіканська конференція може зануритися в нерішучість, якщо вирішать сперечатися про свого спікера. В такому випадку вони нічого не зможуть зробити, хто знає, до яких термінів і до яких наслідків може призвести ця бездіяльність. Отже, ми вступаємо в дуже паралізовані часи, коли очікувати від американського уряду активного гравця в цьому збереженні існуючих зобов'язань нереалістично. Я думаю, що це те, про що говорив держсекретар Блінкен, що ми беремо на себе ці зобов'язання з розумінням того, що в Сполучених Штатах є вибори. І у нас були вибори в Сполучених Штатах, і вибори мають наслідки. Тому я думаю, враховуючи минулу історію, враховуючи, що Дональд Трамп означає усунення американських військ з їхніх позицій. Ви знаєте, в Сирії з підтримкою курдів чи деінде як антивоєнний порядок денний. Крім того, є інші речі, які він може зробити, які підійдуть його електорату. І в цей момент у нього є певне відчуття, я думаю, мандату. Давайте будемо відвертими щодо цього, тому що коли у нас дуже близько вибори в Сполучених Штатах, виникають суперечки про те, наскільки президент насправді має мандат довіри на управління з точки зору всієї країни, тому що це було так близько, так майже, і в цьому випадку ми бачимо, що це було не майже. Ми бачимо, що це була явна перемога Дональда Трампа. Демократи цього не заперечують, і це факт. Тобто, знаєте, на виборах іноді ти виграєш, а іноді програєш. І буде мирна передача влади, тому що демократи в це вірять. Але як розвиватиметься ця ситуація і яку саме силу та мир через силу застосовуватиме Дональд Трамп? Ми чули про деякі демілітаризовані зони. Ми чули про різні пропозиції, які можна запропонувати. Але очевидно, що в цій ситуації Україна не збирається сидіти за жодним столом у будь-якій позиції сили. Це сумна реальність для мене, яка для всіх, хто роками підтримує Україну, є жахливою пропозицією. І це підводить нас до того, що можна зробити зараз, тому що прямо зараз президент Байден все ще є президентом Сполучених Штатів. І він може послідувати пропозиціям посла Макфола, наприклад, і нарешті дати українцям дозвіл використовувати далекобійну зброю всередині Росії, принаймні для того, щоб продемонструвати, що на це Росія не відповість ядерною ескалацією, тому що, за словами посла Макфола, якого я вважаю дуже розумною людиною, Путін не почне ядерну війну за 2 місяці до приходу Трампа до влади і президентства в США. Відповідь, що цікаво, негайна відповідь республіканців полягає в тому, що це лише ясно демонструє наміри, і це дійсно спроба втягнути Сполучені Штати в Третю світову війну, до того як в наступного президента з'явиться шанс зробити щось, і це також має певну користь. Тому я думаю, що є дуже важкий вибір, який лежить перед президентом Байденом, який має дивовижну спадщину, яку тепер будуть розглядати зовсім по-іншому через те, що сталося минулого вівторка, 5 листопада. Нинішній президент Російської Федерації Путін називає себе президентом, але ми розуміємо, що він незаконний, насправді. А екс-президент РФ Дмитро Медведєв та інші представники так званих російських еліт потай вітають Трампа з перемогою. Чому це було таємно і як, на вашу думку, Путін радий перемозі Трампа чи боїться його? І чи може Трамп поставити ультиматум Путіну? Важко уявити, як Дональд Трамп може вимагати щось від Володимира Путіна. Просто переглядаючи кадри зустрічі 2018 року в Гельсінкі,
повторення якої ми зараз майже гарантовано побачимо. І цього достатньо, щоб викликати мурашки по шкірі у досвідчених аналітиків. Я маю на увазі Хілла, Фіона Хілла, який ледь не знепритомнів. По суті, вдавав, що знепритомнів, щоб зупинити незручну ситуацію, що виникла між президентом Трампом і президентом, так званим президентом Путіним. І це реальність, яку ми повинні прийняти. Я думаю, що є різні способи боротьби з цим. І я думаю, що є способи вирішення будь-якої ситуації. Але спочатку ми повинні дивитися на все реальними очима. Зараз цікаво, що в Сполучених Штатах виборці були дуже відкриті щодо того, що ми, очевидно, вирішили підтримати як люди в Сполучених Штатах, щоб голосувати, і тому, що демократи зробили все можливе, щоб дуже чітко дати зрозуміти, який порядок денний. Що проект 2025 року та інші способи, за допомогою яких, ймовірно, адміністрація Трампа збирається обмежити всілякі права в Сполучених Штатах, були тим, що люди вирішили прийняти, тому з урахуванням цього я думаю, що якась сильна людина, хто б такий, як Путін, може бути таким, якого ці люди можуть навіть оцінити. І тому ми знаходимося в дуже хиткому становищі в історії і очікувати, що Дональд Трамп збирається висунути ультиматум Володимиру Путіну. Практично неможливо. Це важко уявити. І просто неможливо уявити, що він буде його дотримуватися. На жаль, я відчуваю, що у нас є підстави підозрювати, що президент Трамп щось придумає, і яку б пропозицію президент Путін не вирішив зробити. Це буде прийнятним і досить добрим. І я тільки сподіваюся, що рівень дезорганізованості і хаосу, що зараз дивиться нам в обличчя як мінімум 4 наступні роки, не призведе до такої серйозної втрати території. Як, наприклад, в Україні від революції 2014 року, з подальшою анексією Криму. Знаєте, коли у тебе горить будинок і туди прибігає сусід і краде твої речі. І я задаюся питанням про те, що може статися зі Сполученими Штатами в майбутньому. Тому що те, що стосується апокаліптичних сценаріїв, потенціал, можливості майже не обмежені, як ситуації могли б розгорнутися і в що вилитися. У випадку, якщо в Сполучених Штатах назріває біда. Тому що є можливість депортації мільйонів людей з використанням військових. Це одна з потенційних ідей, які обговорюються в цій виборчій кампанії. І якщо це станеться, у нас буде сильна, я думаю, напруга всередині країни. Що ми не тільки не будемо дбати про Європу, ми не будемо дбати ні про що, в тому числі і про Україну. Але ми, сподіваюся, не втратимо жодної території через якогось російського, так званого, президента, що сидить і чекає, поки інша країна зазнає потенційного краху, щоб захопити якусь територію, тому що Аляска була придбана чесно і законно, і вона належить Америці. Тому навіть не замислюйтеся, ви, Володимире Путін, про це. Але якщо ми можемо уявити і зрозуміти, що Путіну переговори ніяк не потрібні. Йому потрібна лише війна, адже війна дозволяє йому зберегти свій авторитет у Російській Федерації. То якщо Трамп зателефонує Путіну і заведе мову про переговори, Путін скаже: «Ні, я не хочу ніяких переговорів», і все. Можливо, тоді Трамп дасть нам томагавки або ракети великої дальності і всі дозволи на це. Або він підштовхне нас до капітуляції. Я думаю, що останнє набагато ймовірніше, ніж перше. Або я думаю, що недостатність військової допомоги,
а також потенційно тієї допомоги, яка була спрямована на поповнення українських бюджетів, які дозволяють нам виплачувати зарплати і тому подібне. Якщо їх немає, який вибір є? На той момент, на мою думку, вибір полягає в тому, чи готовий Володимир Путін погодитися на частину української території, чи він готовий спробувати воювати на всій українській території, незалежно від того, скільки це може йому коштувати, навіть без американської допомоги. Чи якщо вона буде така маленька, як зараз? І я думаю, що це буде вибір, і поки що ми бачимо, що Путін обере один напрямок у цьому питанні, і це не напрямок навіть сидіння за столом переговорів. Він там не сидить і нікого не чекає. І після цих виборів він і не збирається. Позиції Путіна значно посилилися. Я думаю, що це цілком зрозуміло. І очікувати, що Трамп у цій ситуації надасть якусь додаткову допомогу Україні, щоб допомогти Україні збалансувати рівняння сили з Путіним, щоб забезпечити тривалий мир. На жаль, я не знаю, чи цей потяг зупиниться на тій станції. Видання The Wall Street Journal повідомило, що Трамп переміг Гарріс, що ознаменувало повторення історії. Цю фразу «повторення історії» ми бачимо у всіх статтях, мені здається. Як каже Трамп, він врятує Америку і зробить її знову великою. І ми розуміємо, що ця фраза для нього звичайна. Давайте послухаємо Трампа 1 хвилину, а потім обговоримо. Чесно кажучи, це був, на мою думку, найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного ніколи не було в цій країні, а може і за її межами. І зараз це вийде на новий рівень важливості, тому що ми будемо допомагати нашій країні зцілитися. Ми допоможемо нашій країні зцілитися. У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона потребує допомоги дуже сильно. Ми збираємося встановити порядок на наших кордонах. Ми збираємося виправити все в нашій країні, і ми не просто так увійшли в історію сьогодні ввечері, і причина буде саме в цьому. Але ми подолали перешкоди, про які ніхто не здогадувався, і тепер очевидно, що ми досягли найнеймовірнішого політичного моменту. Погляньте, що відбулось. Ви можете повірити в це. Але це політична перемога, якої наша країна ще не бачила. Нічого подібного. Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом, як і вашим 45-м президентом. З іншого боку, журнал Time назвав перемогу Трампа вироком для американського народу. Так що, Юрію, скажіть, будь ласка, хто правий, Трамп чи Тайм? Що ж, Тайм скаже, чи правий Трамп, але я думаю, що ми дивимося на ситуацію, коли ми маємо країну, де сотні людей потребують зцілення прямо зараз. Тому я ціную ці слова, я навіть ціную, що вони сказані, тому що це визнання того, що наша країна потребує зцілення. Чи здатний Дональд Трамп на зцілення, залишається дуже важливим. Сподіваюся, навряд чи питанням, я думаю, як правильніше було б сказати, тому що він сказав, що хоче поставити, наприклад, Роберта Ф. Кеннеді-молодшого відповідати за охорону здоров'я, і особливо за охорону здоров'я жінок, тому що він відчуває таку пристрасть до цього. Це те, що навряд чи допоможе комусь зцілитися. І я думаю, що саме Дональд Трамп має вирішувати, які рішення ухвалювати, тому що він може вибрати робити речі, які зцілять цю країну, або робити речі, які не зцілять цю країну. Він як майбутній або як новообраний президент має величезний вплив на те, як ця країна буде зцілюватися. Я пам'ятаю, що під час його першої каденції і першого терміну у нас були протести. У нас було багато проблем,
І ви знаєте, як я можу сказати, вони залишили шрами на нашому суспільстві. І вони завдали більше болю і їм, і дійсно було б непогано зцілитися. Але, судячи з усього, можливо, зцілення – це не те, чого хоче електорат, можливо, зцілення – це не те, в чому зараз тренд, можливо, тенденція інша. Тому що ми бачимо, що це молоді чоловіки, саме латиноамериканські чоловіки привели Трампа до перемоги, можливо, підштовхнули Трампа до перемоги. Адже були однією з дуже важливих груп, які проголосували за нього. Я не знаю, чи ці люди особливо зацікавлені в зціленні. Отже, я думаю, що ми стоїмо над прірвою, і, сподіваюся, поруч знайдуться люди, чесно кажучи, з Дональдом Трампом, які допоможуть. Але мені важко про це думати, спостерігаючи за кампанією, коротко поспілкувавшись з репортерами, які висвітлювали кампанію, і побачивши, наскільки вони не зацікавлені в тому, щоб пов'язувати її з іншими країнами взагалі. Вона вже навіть не стосувалася України. Їхній підхід і світогляд набагато ширші і набагато масштабніші, ніж просто Україна. Це потенційно жахливо, і це означає, що ті люди, які будуть стурбовані майбутнім, продовжать говорити і вставати, а інші – ні. Ми побачили, що Washington Post нікого не підтримало з кандидатів на пост президента. Не можу сказати, що я фанат газетних схвалень. Я думаю, що особисто я, як місцева виборна посадова особа, ставлю під сумнів необхідність того, щоб газета ставила пальці на ваги і допомагала тому чи іншому кандидату. Я відчуваю, що робота журналістом дає газеті іншу функцію. Але якщо це не брати до уваги, нас усіх чекає випробування. І це речення, як сказав журнал Time, я не знаю, чи нас хтось випустить раніше за хорошу поведінку. The New York Times повідомляє нам, що Дональд Трамп повертається до влади, відкриваючи нову еру невизначеності. Він зіграв на страхах перед іммігрантами та економічних занепокоєннях, щоб перемогти віце-президентку Камалу Гарріс. Його перемога сигналізує про появу ізоляціонізму, широких тарифів і встановлення балів. У яких темах і зверненнях Трамп переміг Гарріс? Чому Гарріс зазнала невдачі і чому Гарріс мовчить? Я думаю, що якщо віце-президентка Гарріс має виступити з промовою, то я очікую, що це питання буде розглянуто. Зрозуміло, що їй знадобиться час. Я думаю, що зараз багато людей почуваються дуже емоційно, і це дуже складний час. Тому вона має право взяти стільки часу, скільки їй потрібно, щоб зібрати всю інформацію і переконатися, що перед тим, як визнати поразку, не залишилося жодної можливості для перемоги. Вона просто має переконатися, але, крім того, ми бачимо, що вона визнає поразку, якщо офіційно програє. Тому що саме це, на мою думку, роблять демократи. Вони слідують цьому, ви знаєте, що справді цікаво та унікально в цій ситуації. Те, що сотні людей мирно передають керівництво країною, яка тепер рухатиметься в зовсім інший напрямок, через вибори. Схоже, ви знаєте, що, можливо, аргумент про демократію проти авторитарних держав був висловлений нечітко. Не було висловлено достатньо голосно і навіть, знаєте, люди, які голосували в Блакитних Штатах, казали, що питання номер один для них – демократія, але цього було недостатньо. І тому виникає питання про те, що сталося з кампанією і як програла Камала Гарріс і як переміг Дональд Трамп. Тому що так, це приносить епоху невизначеності, яка використовується, знаєте, по-іншому, це інший світ для хаосу.
І це те, що рекламував Трамп. Було б несправедливо сказати, що ми здивовані. Це не дивно. Тож, з іншого боку, було багато, знаєте, розмов і занепокоєння щодо стану президента Байдена. І після невдалого виступу на дебатах, що змусило демократів повстати і вимагати змін. І ми не знаємо зараз, чи переміг би Джо Байден, якби залишився президентом. Чи він би програв гірше, ніж Камала Гарріс. Ми не можемо цього дізнатися вже. Знаєте, у нас є нібито опитування, які передбачають це. Але, як ми бачимо, реальність може бути іншою. Але це жахливо, на мій погляд, і дуже небезпечно для позиції жінок у нашій країні. У Сполучених Штатах. Тому що за боротьбу, яку жінки зробили, як з точки зору своїх прав на власне тіло, так і щодо того, щоб пробити скляну стелю і нарешті стати лідером Сполучених Штатів, що, здається, може відбутися у будь-якій іншій країні, за винятком Росії, в якийсь момент обрати своїм лідером жінку, але Сполучені Штати все ще не зробили цього прориву. І побачивши, як програла Камала Гарріс, і побачивши, як програла Гілларі Клінтон, я стурбований тим, що в наступному президентському квитку віце-президента від Демократичної партії будуть двоє старших білих чоловіків, тому що це, здається, працює, бо це спрацювало проти Трампа, коли Джо Байден балотувався у 2020 році. Тож ми побачимо багато дискусій, багато запитань, багато з'ясувань. Але є також питання про те, що буде відбуватися в світі в той же час, коли Демократична партія, як народ Сполучених Штатів, намагається зрозуміти цю нову реальність, в якій ми потенційно можемо і в якій ми прагнемо жити. Ми рухаємося в цю реальність, подобається нам це чи ні. І це буде великим викликом. І я думаю, що буде багато питань, на які потрібно знайти відповіді, і ми отримаємо на них відповіді. Отже, чи переосмислять демократи в цілому свій підхід до політики та виборців? Вони повинні, тому що щось не працює. Демократи засмучені. Це схоже на вченого, який розробляє якийсь інструмент і робить щось, а потім це не працює. Ви кажете, зачекайте хвилинку, що трапилося. Тут якась проблема. І так критично мислячі люди відчувають, що схоже на те, що нас обдурили якимось відчуттям, що все йде добре. Хто створив це відчуття? З іншого боку, була грандіозна операція зі стуканням у двері, витягуванням виборців і підвезенням, всі ті речі, в яких демократи сильні, ця гра в партері, і ми бачимо результат. Отже, є багато уроків, які потрібно винести, і я впевнений, що Демократична партія спробує відповісти на них, і якщо це не сама партія, то, безумовно, всі в нашій країні намагаються з'ясувати, тому що хоча я, можливо, помилявся, думаючи, хто переможе на цих виборах, я точно не відчуваю себе самотнім у цьому. І тепер знову це просто проблема визнати, гаразд, це не спрацювало, але тепер нам потрібно зробити так, щоб це спрацювало, бо, знаєте, живемо лише раз. Ви згадували про віце-президента. 40-річний сенатор США Джей Ді Венс переміг на виборах разом з Дональдом Трампом. Він також представив його у своїй промові після перемоги, і він стане віце-президентом США в січні наступного року. Колишній морський піхотинець, який служив в Іраку, юрист і венчурний капіталіст, Венс відкрито виступав проти військової допомоги США Україні. І став одним з найбільших ізоляціоністів у республіканській партії США. Юрію, Джей Ді Венс – людина-катастрофа, як ви гадаєте? Я думаю, що Джей Ді Венс – це майбутнє певного рівня, щоб показати, куди принаймні рухається республіканська партія прямо зараз. І якби вони зазнали нищівної поразки, це було б для них нагадуванням про те, що такі люди, як Джей Ді Венс і Дональд Трамп, не перемагають на виборах, і саме на цьому ґрунтується політика. Але якщо вони перемагають на виборах, це означає, що їхня поведінка є зразком для копіювання.
Це означає, крім того, що вік Джей Ді Венса і вік Дональда Трампа змушує небезпідставно занепокоїтися про те, скільки часу пройде, перш ніж ми отримаємо президента Джей Ді Венса. І, враховуючи його висловлювання на різноманітні теми, це представляє абсолютно новий рівень питань, жодне з яких не має дуже, я не знаю, позитивних відповідей. Це вражаюче, тому що Джей Ді Венс – це людина, яка образила так багато жінок у Сполучених Штатах, якщо не усіх одразу, розповівши про бездітних леді, які тримають кішок. Жінки, у яких немає дітей, але є кішки. І це була така нетактовна заява. А потім на завершення кампанії назвав Камалу Гарріс сміттям. Просто стільки речей були грубими у його виступі, а потім виборці його підтримали. Тому, можливо, мені як викладачу риторики доведеться коригувати свої риторичні стандарти під те, що є прийнятним у виступі, тому що, звичайно, ви знаєте, університет – це не політика і вимоги там різні, але є певна потреба, я відчуваю, щоб матеріал відображав реалії життя. Коли я говорю про логічні помилки і пояснюю, що це неправильно використовувати, це логічна помилка, це все одно, що використовувати шахрайський код для перемоги в грі, наприклад, атакуючи суперника замість вирішення проблеми, це називається логічною помилкою і ви не повинні її робити. Але з іншого боку, якщо у вас є виграшний результат, як пояснити учням, що це логічно, здається, потрібно все переглянути. Але я кажу вам, що у мене було таке ж відчуття у 2016 році. І воно зайняло у всіх нас у Сполучених Штатах трохи часу, кілька днів, кілька тижнів, кілька місяців. Але ми оговталися. І мені дуже важливо вірити в Америку. Тому що я згоден з тим, що Америка – це ідея, в яку я вірю, що ми вистоїмо, і ми переможемо, і ми покажемо це світу. Як ви знаєте, я завжди гордий від того, що я американець, навіть у цей важкий день, тому що все пішло не так, як я хотів, коли справа доходить до політики, і ми збираємося просто вистояти, знаєте, ми вистоїмо. І ми перейдемо в інший день. І це теж минеться. Монобільшість за американським зразком, республіканська партія вперше за 4 роки здобула більшість у Сенаті США, республіканці забезпечили собі 51 місце у 100-місному Сенаті. Отже, які ризики того, що контроль над Сенатом і Палатою представників може призвести до узурпації влади? Знаєте, Ірино, я просто кажу вам, що і це мене, а ви мені таке видаєте, і я думаю, вау, а ви праві. Це, якщо подумати про ситуацію в деталях, вона виглядає жахливою. Тому що у нас всі гілки влади не просто контролюються однією партією, а по суті, однією людиною. І принаймні той рівень впливу, який йде від неї, і рівень ворожнечі та загрози. Не кажучи вже про продемонстровану електоральну майстерність, це означатиме, що принаймні до наступних виборів через 2 роки, коли ми матимемо наступні вибори до Конгресу. І, історично, саме тут опозиційна партія повинна робити великі стрибки назад і повертатися. Тоді нам доведеться зіткнутися з тим, що всі 3 гілки влади перебувають під контролем однієї партії. І це буде інтенсивний досвід, до якого я навіть не впевнений, що американці готові. Подивимося, тому що у нас багато розумних людей, які займаються використанням цих інструментів. Як сказала Ліз Чейні, ми повинні захищати нашу Конституцію. І наша Конституція дає нам певні повноваження і дає нам певні можливості захищати себе, свою країну і нашу Конституцію. Отже, це буде нелегка битва і нелегка війна. І уявити, що ми, як американці, поставили нашу країну в цю ситуацію і поставили цей світ у цю ситуацію, змушує мене відчувати справжнє розчарування, тому що на нас лежить така, я відчуваю, відповідальність.
Америка – це така особлива країна, яка може зробити так багато в цьому світі. І ми, виборці в Сполучених Штатах, маємо таку відповідальність на своїх плечах, і я явно не відчуваю, що ми виправдовуємо повністю цю відповідальність. І я скажу, що для людей, які в захваті від того, що Дональд Трамп переміг, і які думають, що це означає хороші речі для України, я приймаю вашу радість, тому що я знаю, що це ваша радість за Україну. І я поділяю цю радість. Я просто не поділяю ваших очікувань і ваших надій на цю конкретну людину, яка збирається стати 47-м президентом Сполучених Штатів. Але я вважаю, що важливо залишатися оптимістом. Тож ми пройдемо і через це. Погоджуюсь. У нас багато викликів, у нас багато ризиків, але ми залишаємося оптимістами, незважаючи ні на що. Юрію, дякую. Згоден з вами. Величезне спасибі за цю розмову, за вашу позицію, за вашу підтримку. Бережіть себе. Ви теж, Ірино. До зустрічі. Дякую. Спасибі, що були з нами. Нагадую, що сьогодні з нами разом був Юрій Рашкін, ведучий YouTube каналу Рашкін Репорт, інструктор з комунікації в університеті Вісконсіна та керівник округу в Рок-Кантрі, штат Вісконсин. А мене звати Ірина Узлова. Побачимось наступного тижня.